Вітаю вас! Четвер, 2 червня на календарі, а на ваших екранах – вечірній випуск новин на телеканалі СК1. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. У студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. До міста вдруге завітала Марина Порошенко. В житомирських парках заборонили паління. У Коростенському районі за 1000 гривень до смерті забили пенсіонера. Надія Савченко в парламенті. Що думають про це житомиряни? Про це та інше більш детально. Верховна Рада внесла зміни до Конституції. Депутати підтримали президентський проєкт змін до Конституції щодо правосуддя. За проголосували 335 народних депутатів. Зазначу, що фракція «Самопоміч» і Надія Савченко не підтримали зміни. Загалом до судового законодавства було внесено низку змін. Зокрема, змінено віковий ценз для заняття та зняття з посади судді. Замість Вищої ради юстиції в Україні з'явиться Вища рада правосуддя, повноваження якого будуть ширшими. Петро Порошенко, який приїхав на голосування, зазначив, що найближчим часом буде звільнено більше 40% суддів. Вони не пройшли Вищу кваліфікаційну комісію. Він також додав, що закон про судоустрій дозволить набрати нових суддів за відкритим конкурсом. Я повернулася і не дам вам забути тих хлопців, які починали віддавати життя за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі. Такими були перші слова народного депутата Надії Савченко у Верховній Раді. Герой України серйозно взялася до виконання своїх обов'язків, навіть зробила заявку на президентське крісло. Наша знімальна група поцікавилась у житомирян, чи має Надія Савченко вплив на депутатів і про її перспективи у стінах парламенту. Звичайно. Звичайно, а чому ви так думаєте? Ну, тому що це майбутнє нашої нації, українського народу. Я думаю, що так. А чому ви так думаєте? Через те, що вона прийшла такі тортури, вона має право на це. Впливати на них також. Вона така бойова жіночка, і я думаю, вона заставить їх працювати. Побільше таких? Звісно, ледарі. Сидять там, нічого не знаю. Я колишній військовий, розумієте, я там друзів багато знаю, деякі з нею разом служили, да. Ну і трошки себе гарніше треба вести, навіть в президії і так далі. Так вона непогана жінка, але треба бути жінку само собою. Господи. Чому вас не гарантує? Поймієте, ну це ж політична, та саме пішка, де не буде. Це люди думають, що вона має, а насправді я думаю, що немає. Ну, на мою думку, Надія Савченко не має ніякого впливу на Верховну Раду. Ну, можливо, там щось і було задумано, то що так швидко її звільнили. Можливо, наш президент з президентом Путіним домовилися про щось. Нам дійсно про це невідомо, про що вони домовились. Ну так просто не буває, що її 2 роки тримали, потім просто взяли і відпустили. Заборона паління в парках, зниження вартості проїзного квитка та надання житла сім'ям загиблих учасників АТО. І це далеко не всі рішення, які були прийняті на сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету міськради. Про інші рішення та більш детально про вже озвучені розповість Вікторія Хлань. Як ви себе почуваєте? Як здоров'я? Нормально. Нормально, але я знаю, що ви одному з ВБ підписували документи десь півроку, напевне, чи передачі на я хворів. Мова про ОСББ Соколовська, 14. І саме цей чиновник 6 місяців не міг підписати документи про передачу будинку у власність ОСББ. Під тиском людей та міської влади згодом все ж відпустив цей будинок. Сьогодні цьому комунальному жрепу та ще десятку інших підприємств затвердили звіти про виконання фінансових планів. Питання подальшої долі дитячого табору «Супутник» комітет переніс на сесію міськради. А рішення про склад конкурсного комітету з визначення перевізника на автобусному маршруті вирішили доопрацювати. Одноголосно питання зняте.
Резонансне питання – зміна вартості проїзду в електротранспорті зранку. Ранішні тролейбуси. Сів у тролейбус на політехнічному в 5,58. Заплатив 6 гривень. На монументі через дві зупинки вартість вже 2 гривні. Людей в тролейбусі рве. Вони дуже незадоволені з того приводу, що 2-4 хвилини робить вартість проїзду для людей більшою в 3 рази. Графіки ще мають властивість змінюватися. Завтра сунуть якісь графіки. Нам доведеться знову носити на виконком, що затвердити, що в цьому графіку відбулися зміни. Тому критерій має бути максимально універсальний. Часовий критерій, він універсальний. До 6-ї години. 6-ї години вводяться інші тарифи. Тому індивідуальний план зараз в проєкті. Йдемо далі. Заборона паління в парках та скверах. Крім спеціально відведених для цього місць, ми залишаємо без змін. В другому пункті балансоутримувачем територій, на яких заборонено куріння, протягом місяця визначити спеціально відведені місця для куріння відповідно до вимог чинного законодавства. Рішення вступає в силу з 1 липня. До того часу у місті мають визначити та підготувати місця для паління. Аби місто було чистішим, вирішили закупити 400 смітників. Центр міста, остановки общественного транспорту, міста скоплення людей ми обезпечимо урнами, і після цього вступить в силу достатньо жорсткі правила і штрафи за нарушення правил. Крім того, сьогодні міськвиконком виділив 3 квартири для учасників АТО. Всього на виконавчому комітеті розглянули близько 50 питань. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1. Зовсім скоро на житомирян чекає здорожчання вартості на водопостачання та водовідведення. Ціна росте, проте якість води лишається незмінною, хоча інколи те, що тече із крану, важко назвати питною водою. Наш журналіст Андрій Іванюк зміг побачити, як очищають воду, та намагався розібратись, чому вода з крану часом має далеко не природній колір. Як ми вам і обіцяли, сьогодні ви побачите водоканал за лаштунками. Сюди поступає вода після першого підйому, там, де йде первинне хлорування і очистка в високошвидкісних фільтрах. Це річкова вода плюс реагенти. Використовуємо... Це піна, це від реагентів, так? Да, це камера утворення пластівців. Це річкова грязь, коагулює і утворюються пластівці. Ага, так. Після цього вода потрапляє самотеком, воно збудовано так, що вода йде самотеком. На фільтри. Ага, це вже вона це без фільтри. Цієї піни, чи як звичайно. Я правильно називати? Ну, це не очищена вода. Це лише перший етап очищення. І одразу хочеться зазначити, що під час кожного етапу воду перевіряють в лабораторії. В лабораторії знаходиться в нас 3 відділу. Один відділ хіміко-технологічний, який займається хімічними дослідженнями води та підбором реагентів для очистки води. Також є в нас відділ біологічний, який займається дослідами по бактеріологічному напряму. І третій відділ в нас є радіологічний, який займається дослідженням води на альфа-бета радіоактивність і альфа-бета випромінювання, а також на показник цезій. Ми, звичайно, просимо перевірити водичку з крану одразу на місці. Набираємо водичку. Так, ось наша вода питна. Давайте, поки йдемо, ви мені розкажіть, на що будемо перевіряти її? Які так, хімікати додаємо? Хорошо. Добре. Зараз ми будемо оприділяти хлориди. Так. У нашій питній воді. Що має відбутися, якщо вода готова до споживання, там мало хлору? Переходу краски. Я вам зараз все розкажу. Так, ми додали 1 мл індикатору в нашу пробу. Так, Льоня, ну, вже можна вважати, що да, у нас це вже... навіть я розумію, що... Да. І так, на тетрування пішло 7,3 мл. Ми готовим розчин, ми завжди оприділяємо поправочний коефіцієнт, в даний момент у нас 0,93. Ми шукаємо 7,3 мл. 33,9 мг на літр у нас йде зараз хлоридів. Це небагато, при нормі, скільки в нас зараз, 350? 250. Угу. Так що у нас 33 – це нормальна доза. Таку воду можна вживати. Одне з найбільших досягнень водоканалу – дільниця з виготовлення власного натрію, за допомогою якого і відбувається очищення води. Це позитивно впливає на екологічну безпеку міста. Сьогодні ми робимо до 200 кг, 200 кг. 200 кг. Наскільки його вистачає, щоб скільки тонн води очистити?
Подача на город, ты понял, на дозу. Подача на город у нас колеблется, то есть это в пределах, сейчас там где-то 76-75 тысяч метров кубических воды на город подается. Соответственно, мы на эту воду всю в сутки, получается, мы сейчас здесь даем 200 килограмм хлора. А тепер звідси вода поступає на фільтри. Це друга степінь очистки. Угу. І вона, виходить, оцю вже воду, це ми ще бачимо, це ця засвітлітелі, прийшла на фільтри вода, і потім вона зверху вниз уходить, і далі ми воду не бачимо чисто. Ми тільки бачимо те, що відкриваємо крана і біжить вода. Це вже кінцева частина нашої екскурсії. Саме за мною знаходяться насоси, які подають водичку до вас у крани. Як і до мене, давайте ж перевіримо, як виглядає ця вода. Що ж, перевіряємо якість води, набираємо прямісінько з-під крану. І одразу хочеться зробити вердикт, як ви і самі бачите, вода прозора. Куштувати, звичайно, її не буду. Але до нас неодноразово зверталися місцеві жителі з відеозаписом, де вода на вигляд, ну, немов чай. Чому так стається? Зараз дізнаємося. Проблема в мережах. В мережах також, так? Да, як і в мережах, по яких ми транспортуємо воду, тобто наружні мережі великих діаметрів, і внутрішньобудинковий. Після любого зупинки водопроводу, скажімо, водопровідної мережі, а потім запуску, завжди піде грязна вода. І це не єдина проблема підприємства через дірявий водопровід. Ми втрачаємо більше, ніж 50%. Я разний місяць по-різному, але загалом більше, ніж 50% втрачаємо води. Тобто можна говорити, що це 54-53%. Саме такі втрати води та величезні рахунки за електроенергію змушують підприємство переглядати ціну на водопостачання та водовідведення у ваших домівках. Андрій Іванюк, Леонід Придаченко, телеканал СК1. Житомир знову відвідала дружина президента Марина Порошенко разом із міністром освіти і науки Лілією Гриневич. Вони були учасниками спеціалізованого тренінгу «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації. Досвід, перспективи, результати», який пройшов для освітян Житомирщини. Про візит першої леді та впровадження інклюзивної освіти дивіться далі у сюжеті. Здатність сприймати не таких, як ти сам – вагомий показник свідомості нації. Для 150 освітян Житомирщини пройшов спеціалізований тренінг з інклюзивної освіти. Відбувся тренінг у рамках соціальної програми голови благодійного фонду Порошенка, дружини президента України Марини Порошенко. Це був п'ятий заключний тренінг. Раніше вони відбулись у Вінницькій, Київській, Харківській та Запорізькій областях. Ми маємо велике коло однодумців, людей, які бажають внести свій вкладок в реформування освіти в Україні, допомогти дітям з особливими потребами соціалізуватися в наше українське суспільство. Міністр освіти і науки України Лілія Гриневич зазначила, що наша головна мета щодо розвитку інклюзивної освіти – це створення умов для забезпечення прав дітей в повсякденному житті. Суспільство повинно розглядати таких дітей з особливими потребами як повноправних громадян, які мають право на гідне ставлення, на здобуття якісної освіти і на те, щоб повноцінним бути громадянином в суспільстві. Коли ми будемо вчитися, як ми маємо ставитися до них, і в цьому ставленні кращому до них ми самі стаємо краще. Проводиться пілотний проект неспроста, адже проблема дійсно чимала. За словами міністра освіти і науки, останнє опитування показало, що 70% вчителів України не готові працювати з дітьми з особливими потребами. Не кожен український вчитель готовий працювати з дітьми особливими потребами, коли вони потрапляють у звичайний клас. Це дуже складна проблема. Більше того, ця проблема, вона бере свої корені з родин, з сімей. Тому що ми зіткнулися з деякими випадками, коли батьки цих дітей виступали проти, що заходить дитина з особливими потребами. З такими батьками мають працювати психологи. Вчителів готують безпосередньо на тренінгах. Але є ще одна проблема у наданні інклюзивної освіти. Проблеми, вони одні ті самі, це фінансування, тому що якби архітектурну доступність можна реально виправити тільки при наявності фінансування. Ліфти, пандуси, все таке інше. На це голова ОДА Сергій Машковський заявив, що у області створюються опорні школи і вони будуть інклюзивні. Ви
визначено перші 4 опорні школи на території Житомирської області. Загалом, як я вже зазначав, ми плануємо до кінця року 24 з цими 4 школами, 24 створити опорні школи. Але навіть за наявності гарних спеціалістів і відповідної інфраструктури у школах, дітей з особливими потребами потрібно ще доставити до самого навчального закладу. Ми плануємо 37 шкільних автобусів закупити в цьому році за кошти субвенції, яка виділена в розмірі 30 мільйонів гривень. В той же час, звичайно, закупівля шкільних автобусів має напряму пов'язана із якістю доріг, звідки буде здійснюватись підвезення, тому що якщо сьогодні закупити новий шкільний автобус, а дороги не відповідають ніяким рівням, і ми знаємо дійсно, які мають місце, особливо місцеві дороги, через рік цей автобус знову буде потребувати ремонту, він буде стояти, він буде знову потребувати бюджетних коштів. У Житомирській області навчається 653 дитини з особливими потребами. 206 з них отримують знання в 115 навчальних закладах, де організовано інклюзивне навчання. 356 дітей – на індивідуальному навчанні. Андрій Іванюк, Леонід Прадаченко, телеканал СК1. Повага до старших для деяких молодих людей – пусті слова. У Коростенському районі двоє молодиків посеред ночі вдерлися до оселі пенсіонерів. Вони зв'язали стареньких, жорстоко побили та обікрали. Від отриманих тілесних ушкоджень господар будинку помер у лікарні. Подробиці події дивіться у сюжеті. У селі Голосне Коростенського району злочинці за 1000 гривень побили пенсіонера, який опісля помер у лікарні. Стан хворого не покращувався, погіршувався. І 24.05 в 11.45 він помер. Це була важка травма головного мозку, там травма була легенів. Для селян це справжній шок. Тихе село перетворилось на місце резонансних злочинів. Побили дідушку сильно. Сильно побили. Так збили, що ліцо повністю били. Все в хаті все перевернуто було догори. Двоє молодиків увірвались у будинок, зв'язали стареньких та били, вимагаючи грошей. Сусіди говорять, що злочинці нібито вимагали у батьків борг їх сина. А той син їх і порядочна людина, машиністом працює, і все, як він мог задовжати, кому тут є гроші. Злочинці викрали 1000 гривень та інше майно пенсіонерів. За 2 дні їх затримали в сусідньому селі. 24 травня розбійники були затримані, ними виявилися один із них раніше судимий, житель села Щорцівка. Судимий за грабіж, а другий – це 18-річний житель міста Коростеня. Затриманим загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Дмитро Клименко за матеріалами Головного управління Національної поліції в області. За вирішення конфлікту на Житомирській кондитерській фабриці взявся начальник поліції. На прийом до керівника Головного управління Нацполіції Житомирщини прийшли обидві сторони конфлікту на Житомирській кондитерській фабриці. Після зустрічі В'ячеслав Починенко дав коментар журналістам і зазначив, що обом сторонам надали відповіді на їх питання та наголосили на необхідності правового вирішення висунутих претензій. Всі відповіді, що стосувалися дій працівників поліції та Державної служби охорони, були надані. Питання, які були порушені щодо по кримінальним провадженням, які були відкриті, в письмовому вигляді надані представникам однієї з сторін. І також, як і раніше, було наголошено, що Головне управління Національної поліції та співробітники поліції Житомирської області не сприймають ні одну із сторін цього спору чи конфлікту. Наше завдання головне – це не допустити порушень громадського порядку та якихось безладів. Відтепер дотримання благоустрою міста під контролем. З початком літа на вулиці вийшла муніципальна інспекція. Ця структура поєднала в собі функції, які раніше виконували комунальні підприємства «Реклама» та інспекція з благоустрою. Першочерговим завданням муніципальної інспекції є боротьба з стихійною торгівлею. За цю роботу вже взялися. За словами заступника міського голови Олексія Ясюнецького, зараз є проблема з набором людей. На сьогодні призначені 8 інспекторів.
лікарів, а потрібно 22. Тож вакансії ще є. Зараз інспектори ходять у цивільному, але незабаром ми пошиємо для них форму, розповів Олексій Ясюнецький. У селі Іванівка відбулося свято «Дитяча посмішка». Малюків розважали волонтери громадської організації. Влада нагороджувала грамотами та вручала подарунки. На святі побувала Вікторія Хлань. Драйв та безліч розваг чекали на дітей та дорослих села Іванівки. Фейс-арт, створення стильних зачісок та манікюр. Ми зробили багато місць, де діти можуть прийняти участь. І спортивні завдання, естафети, смішний баскетбол. Сьогодні наші помічники і художники малюють класні малюнки для діток. Окрім того, учасники проходили дорогу добрих слів та дорогу вдячності. Дітки створювали святкові листівки своїм рідним та близьким. Справлялися з завданнями English Question. Розповідали вірші, співали пісні. Я думаю, що важливо згадувати хоча б раз у рік, що діти – це наше майбутнє, що в нас є діти, що ми повинні більше їх любити, більше показувати для них приклад, тому що діти – це наше майбутнє. Голова Іванівської сільської ради пані Лариса привітала учасників та нагородила грамотами дітей, що активно брали участь в творчій самодіяльності. Я хочу подякувати не тільки в цей день, всі дні нашим захисникам, які дають нам відсвяткувати це свято. Свято відвідали більше сотні мешканців села Іванівки. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Ефір телеканалу СК1 продовжить новини спорту від Віктора Журавського. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 2 червня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Збірна України з футболу покращила свою позицію у рейтингу FIFA. Синьо-жовті піднялись на 3 пункти і тепер посідають 19-ту сходинку. На результат вплинула нещодавня перемога підопічних Фоменка у товариському матчі проти Румунії. Щодо суперників українців у групі Євро, то Німеччина посідає 4-те місце, Північна Ірландія – 25-те, поляки – на 27-й позиції. Рейтинг очолює Аргентина, а до топ-3 світових збірних також входять Бельгія та Колумбія. Лестер бажає придбати коноплянку. Новина заблукала серед трансферних чуток цього літа. Нагадаю, англійці начебто всерйоз цікавились іншим українцем – Ярмоленком. Британський журналіст Джеймі Скоїнс написав на власній сторінці у Твіттері, що Севілля готова продати коноплянку за 22 мільйони фунтів. Так чи інакше, Лестер буде підсилювати свій склад перед наступним сезоном, адже на команду чекає Ліга чемпіонів. Серед інших трансферних чуток Лестер також розглядає купівлю екс-форварда «Динамо» та «Карпат» Лукаса Переса. Професіонали будуть боксувати на Олімпіаді. Рішення було прийнято у Лозанні, де зібрався позачерговий конгрес Міжнародної асоціації аматорського боксу. Двері для профі на рингах у Ріо відкрито. За проголосували 84 з 88 делегатів конгресу. Президент асоціації Чин Куо Ву заявив, що рішення сміливе. Проте воно допоможе підняти світовий бокс на новий рівень. Нагадаю, за правилами, введеними 2013 року, боксери-професіонали мали право брати участь в Олімпіаді, проте за умовами вони не мали права провести більш ніж 15 боїв, за які отримали гонорар. Відтепер профі, незалежно від віку та досвіду, мають право виступати на іграх. Спортивний канал ESPN оголосив рейтинг сотні найпопулярніших спортсменів світу. Список складено на основі формули від спортивних аналітиків, яка включає у себе заробітну плату спортсменів, рекламні контракти, а також їхня популярність у соцмережах та за кількістю запитів у інтернет-пошуковиках. На першому місці у рейтингу – Кріштіану Роналду. За ним – Леброн Джеймс, трійку лідерів замикає Мессі. До топ-10 також потрапили Неймар, Роджер Федерер, Кевін Дюрант, гольфіст Тайгер Вудс, гравець у крикет Вірат Кохлі, футболіст Джеймс Родрігес та тенісист Рафаель Надаль. Аж на 80-му рядку списку найпопулярніших спортсменів розташувався Володимир Кличко. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!